16 травня у Хмельницькому запрацював спеціалізований центр із розшуку безвісти зниклих в умовах воєнного стану. За цей час поліцейські прийняли 61 звернення про зникнення особи за особливих обставин. Ми дійшли до висновку, що необхідно створити саме спеціалізований центр, оскільки туди входять різні фахівці, залучили ряд психологів, ряд волонтерських організацій. Ми проводимо спільні зустрічі з родичами зниклих, заявниками, з потерпілими, надаємо консультації, надаємо інформацію, скоординовуємо діяльність наших слідчих підпорядкованих, які входять до центру, з метою швидкого та ефективного розшуку зниклих за особливих обставин. Окрім збору оперативної інформації, відбору біологічних зразків, співпраці з громадянами, фахівці спецпідрозділу завдяки сучасним приладам мають можливість упродовж 1,5–2 годин визначити ДНК-профіль особи та зробити порівняння. За 3 тижні до спеццентру звернулися не лише хмельничани, а й жителі інших міст та регіонів, зокрема із-за кордону. Побутує така думка, що людині потрібно вичекати певний час. Це загально суб'єктивно, але якщо є підозри, що людина зникла безвісти, необхідно одразу повідомляти Національну поліцію. І ми будемо здійснювати розшук, з'ясовувати інші обставини її зникнення. Не потрібно чекати день, 2–3 доби. Аби повідомити про зникнення у ході бойових дій знайомого чи родича, людям потрібно прийти до поліції або зателефонувати на гарячу лінію, номер якої ви бачите на екрані. Також фахівці додають, що все частіше правоохоронці фіксують випадки, коли на біді людей заробляють шахраї. Переконливо прошу наших глядачів не поширювати інформацію про розшук зниклих осіб на невідомих сайтах, платформах, телеграм-каналах, оскільки цю інформацію можуть використати країна-агресора, це війська РФ, і потім систематизувати, і можуть бути негативні наслідки для того підрозділу, де людина служила. Крім того, є шахрайські схеми, які на горі людей ще наживаються. За певну винагороду обіцяють людині, що допоможуть надати інформацію, звільнити з полону, вивести з зони бойових дій. Розшуком безвісти зниклих військовослужбовців та цивільних осіб в умовах воєнного стану правоохоронці займались ще з початку війни у 2014-му. Проте нині новий підрозділ необхідний, аби допомагати людям у комплексному форматі. Тетяна Рщепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».